Вітаю вас! Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільна Вінниця буде говорити про Бандера Павер. Говорити про це будемо з Михайлом Ганчуком, директором підприємства «Промавтоматика Вінниця». Що таке автономні портативні блоки для швидкої зарядки в польових умовах, які розробило і нині виготовляє підприємство? Про це ми говоримо детальніше. Вітаю вас, пане Михайле. Доброго дня, пані Ірися. Як виникла ідея розробляти пристрої для зарядки в польових умовах для військових? Як тільки почалась війна, до нас почали надходити запити, була потреба в автономному освітленні і підзарядки різних пристроїв, які є в наших захисників. Тому ми зразу ж включились в розробку, ну і виробництво. Хто є автором ідеї автономного блоку для зарядки і яким чином тривали розробки, як ви його розробляли? У нас в компанії всі ідеї з'являються завдяки брейнштормам. Тобто ми збираємося, організовуємо такі збори, брейншторм, де генеруємо різні ідеї, відштовхуючись від потреб. Ну, власне, тоді вималювалась ідея такого блоку багатоканальної швидкої зарядки. Чому унікальність вашого блоку зарядки, чим він відрізняється від інших аналогів? Ми, розуміючи важливість цього блоку, першу велику увагу приділяємо надійності. Тобто наш блок, він розроблений не стихійно, він у нас випускається вже серійно, він сертифікований, і ми велику увагу приділяємо деталям, якості комплектуючих. Він портативний, він відносно неважкий, тобто його можна брати за руку, на плече і йти в походи, бойові походи. Він багатофункціональний, у ньому є дуже багато фактично виходів. Є різні розетки, є різні роз'єми для того, щоб по максимуму забезпечувати всю можливу, ймовірну потребу наших військових. Чому саме Бандера? Звідки така ідея? Сам по собі Бандера – це такий яскравий, часто радикальний борець за незалежність. І, власне, наші вироби теж дозволяють бути незалежним від електроенергії. Яка різниця між Бандера Power, Бандера Battery і Бандера Solar? В нашій лінійці є фактично три блока Бандера Power. Вони відрізняються різним функціоналом, різною ємністю. І є три додаткових блока. Два блока Бандера Battery – це блоки, завдяки яким можна збільшити час використання самого блока Бандера Power. Тобто він підключається до Бандера Power, він фактично вже заряджає Бандера Power. Відповідно, там бойова група може взяти з собою, якщо їм недостатньо Бандера Power, ємності Бандера Power, може з собою взяти Battery і, йдучи на виконання якогось завдань, на якийсь період, фактично мати ще більшу ємність. І є ще додатковий блок, сонячний блок Бандера Solar, який призначений для того, щоб заряджати блок Бандера Power. Тобто, завдяки використанню ось такого блока додаткового сонячного модуля Бандера Solar можна фактично користуватись, мати електроенергію 220 вольт, USB роз'єми є і так далі, фактично на постійній основі. Тобто був у нас запит, для щось потрібно було для влаштування командних пунктів. Вони, як правило, на місяць і так далі влаштовуються, і фактично наш блок забезпечує там невеликий командний пункт повністю електроенергією. Плюс він має велику перевагу, він не шумить. Його не потрібно заряджати там паливом. А чи можна окремо використовувати ці всі пристрої, які ви назвали? Фактично основні блоки – це Бандера Power. Це повністю закінчений виріб, який в собі має достатню ємність, має різні виходи, роз'єми, різні входи для зарядки їх. І це три основні блоки. А вже додаткові блоки, вони не є автономними, тобто вони вже використовуються в парі при потребі. Яким чином на передовій військові їх використовують? Ми моделювали ситуацію, розпитували, намагаємося підтримати тісний контакт з нашими захисниками і розпитуємо про їхні потреби. І, власне, така сформувалась потреба. Це потреба заключається в тому, щоб мала бойова група, як правило, там, в середньому 6 чоловік, йде на виконання якогось завдання на декілька днів. І потрібно було забезпечити усі гаджети, усі пристрої, які є в наших військових, електроенергію. Тобто підтримувати їх, що називається, в бойовому стані, в зарядженому стані. А це, звичайно, телефони для зв'язку з рідними, зв'язок з командуванням, між собою, комунікація. Це рації, це тепловізори, це активні, в тому числі,
тепловізійні приціли, це планшети, які теж використовуються завдяки картам, можна наводити зброю. Також підзарядка дронів. Використовуються дрони, і їх теж потрібно періодично підзаряджати. Якщо говорити, наприклад, про Bandera Power, наскільки вистачає заряду? Ми розраховували в середньому, скільки необхідно бойовій групі, малій бойовій групі, на виконання завдання на декілька днів. І приблизно зійшлися на тому, що наш блок, ми від цього відштовхувалися, наш блок забезпечує енергію малу бойову групу, тобто приблизно, хай буде 5 чоловік, протягом 5 днів. Як працюють прилади на жарі, як працюють прилади на морозі, чи не розряджаються вони через зміну погодних умов, наприклад? Холод впливає не так погано, як жара. У мінусову температуру є нюанси. У мінусову температуру, що ми зазначаємо в інструкції, наш блок потрібно почати заряджати при нульовій температурі, не нижче. Жара теж це є проблемою, тому у нас є достатній першальмій корпус сам по собі. Він добре є теплообмінником. Він відбирає тепло з різних блоків, які всередині, і віддає назовні. В тому числі в нас є охолодження активне. Є ще, знаєте, нюанс в тому, що ми, розуміючи, де і як цей блок використовується, ми намагалися знайти якийсь такий оптимум, щоб він був з одного боку і герметичний, а з другої сторони, щоб він не перегрівався. Ті блоки, які до нас повертаються, ми час від часу з різних причин. Вам повертають? Повертаються блоки. Є такі випадки, коли не повертаються, і це випадки, це коли в блоки попала або пуля, або осколки. Ви їх ремонтуєте? Так, ми їх ремонтуємо, якщо це можливо. Якщо це можливо, тому що є такі, де вже нема що ремонтувати. Ми їх ремонтуємо, якщо це можливо, відновлюємо. Вирішили, що ми їх будемо безкоштовно відновлювати, ремонтувати і віддавати військовим. Військові на передовій використовують термінали Starlink Ілона Маска для зв'язку з супутниками. Чи придатні ваші автономні блоки для Starlink? Ми спеціально взяли для тесту різні три моделі Starlink, вони різні. Різні три покоління старлінків, і з кожним зі старлінків ми тестували наш блок, навіть несли невеликі зміни. Так, наші блоки добре живлять і справляються з задачею живити широкополосний блок Starlink. Ми навіть їх теж заморожували. Заморожували сам Starlink, адже, на жаль, є ймовірність, що війна затягнеться і в зимовий період, тому є необхідність користуватись і при мінусових температурах. Ми в морозильній камері замражували Starlink, підключали до нашого блоку і тестували, чи справляється наш блок, буде справляти наш блок з зарядкою, живленням Starlink в зимовий період. Так, все добре. Скільки часу потрібно, аби зарядити Bandera Power від звичайної розетки? Є різні три моделі різної ємності, і в середньому це 5-6 годин. Достатньо для повного зарядження блоку. А використовуючи Bandera Solar, фактично сонячного дня, літом, достатньо для того, щоб знову ж таки повністю зарядити блок. Осінь, весна, цього буде не вистачати, тому що активність сонця значно нижче. І відповідно ми передбачили ще один роз'єм для того, щоб включити паралельно ще один такий Bandera Solar. Зимою навіть двох Bandera Solar вистачати не буде, тому що зимою активність сонця в 4-5 разів менше. І тому можна навіть ще один чи два паралельно ще включати блоки і фактично тим самим забезпечуючи повний заряд нашого Bandera Power. Наскільки зручно користуватися автономними блоками для зарядки на фронті? Ми можемо судити тільки по наших відгуках. По відгуках, які нам дають, приходять від наших фактично користувачів, які користуються блоками. Він упакований в сумку, він портативний досить, він плоский. І так придумано, що його можна нести або за руку, або на плече. Ми перейшли вже досить давно на алюмінієві корпуса. Ми тим самим ще зекономили близько 800 грам на вазі блоку через алюмінієвий легкий корпус. Плюс ми, отримуючи різні побажання з фронтів, ми теж носимо, там, аналізуючи, чи вони доречні, чи вони там актуальні для всіх будуть, ми теж вносимо зміни.
А які можуть бути, наприклад, побажання від користувачів військових? У нас зараз військових є багато техніки, завдяки волонтерам, вони допомагають військовим і збирають кошти і поставляють військовим автомобілі. Автомобілі не нові, і інколи можуть бути проблеми з спуском двигуна. Одне з останніх побажань, яке вже було масовим, і ми на нього відреагували і внесли зміни у нас в блок 225S, а саме додали можливість пуску двигуна автомобіля фактично з розрядженим чи взагалі без акумулятора. У нас є вже така можливість завдяки нашому блоку. Ми можемо це робити, тобто вмикається з такі крокодили в блок і можна запускати двигун джипа чи буси різні, чи легкий автомобіль. Як тільки почалась війна, ми декілька десятків блоків безкоштовно дійсно відправили. Після цього ми вже перейшли на спеціальну ціну для військових. Нагадаю, ми говорили про Бандера Павер, про блоки багатоканальної швидкої зарядки. Говорили ми з Михайлом Ганчуком, директором підприємства «Промавтоматика Вінниця». Дякуємо, пане Михайле, за розмову.